неділю надвечір Росія атакувала українські військові кораблі в Азовському морі. Захоплено два бронекатери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу». 6 військових поранено, 23 взято у полон. Це Роман Мокряк. Капітан малого броньованого артилерійського катера «Бердянськ». Він двічі був у російському полоні. Вперше 4 роки тому, коли частину нашого флоту привласнила країна-агресор. Тоді Роман Мокряк лишився вірним військовій присязі та повернувся з окупованого Криму додому. Вдруге його в полон разом з екіпажами інших суден у відкритому морі захопив російський спецназ. Про долю Романа, як і інших, наразі нічого не відомо. Віримо в найкраще.